Низ проспекту Олександра Поля, вулиця Робоча, житловий масив Західний та багатоповерхівки Набережної Перемоги. На мешканців цих районів ввечері чекав неприємний сюрприз. Декого вода зникла зовсім, у когось залишилась лише маленька цівочка. Дніпрянин Олег мешкає на проспекті Олександра Поля в багатоповерхівці на 9-му поверсі. Жаліється, вода протягом доби і не капне. Без предупреждення води нету. То состояние какое? Не очень хорошее. Не успели ни набрать ничего, смыть нечем. И мы своими какими-то силами пользуемся. Воду, которую заказываем для питья, ей, получается, пользуются в туалете и все. А от Ліну, як і інших батьків, попросили забрати з дитячого садочка дитину раніше. Усе через відсутність води. Попросили воспитателя немножко раньше забрать ребенка, потому что какие-то проблемы с водой. Вот, сказали, полудник будет, все хорошо, но если есть возможность у родителей забрать пораньше. У Дніпроводоканалі кажуть, перебої з водою сталися через аварію на трьох лініях електромереж Кодацької насосно-фільтрувальної станції. З ладу вийшли всі електромережі – робоча, резервна і та, що на випадок надзвичайної ситуації. Тож качати воду ніяк. Просто не хватает давления. Мы не можем сейчас выйти на ту мощность после повреждения трех питающих кабелей. Был нанесен достаточно большой вред насосному оборудованию. Сейчас работаем на том, что у нас есть. Этих мощностей на сейчас пока не хватает. У міськраді запевняють, проблему вирішують. Нині 70% обладнання вже запущено. Решта запрацює найближчим часом. Дві лінії вже встановлені, працюють в повну мощність. Однако в результате аварии вышло из строя оборудование, в том числе и резервное. По состоянию на сегодняшний день 70% оборудования уже восстановлено и запущено. Остальные 30% мы планируем запустить где-то в районе 24-36 рабочих часов. То есть бригады у нас работают круглосуточно. Чому електромережі вийшли з ладу, з'ясує спеціальна робоча група. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».